Із впровадженням нової схеми руху маршрутних таксі розпочнуть діяти диференційовані тарифи на проїзд. А протягом першого тижня роботи нової системи будуть впроваджені тижневі проїзні у муніципальному транспорті. З 1 березня вартість місячних проїзних квитків зменшиться для учнів і студентів на 5 гривень. З 20 лютого у кіосках ТТУ можна придбати тижневі проїзні квитки, які діятимуть з 23 лютого по 1 березня. За словами директора ТТУ Володимира Богачука, такі нововведення необхідні для адаптації городян, аби вони могли визначитись, на кількох видах транспорту вони їздитимуть в зв'язку з впровадженням нової схеми руху маршрутних таксі. Для школярів на один вид транспорту тижневий проїзний коштуватиме 7 гривень, на два – 8. Для студентів – 10,50 та 11,50. Для дорослих – 21 гривня та 23 відповідно. Щодо місячних проїзних, то вони здешевіють. Учням абонемент на один вид транспорту обійдеться в 30 гривень, на два – 35. Студентам – 45 гривень та 50. Зекономлять на квитках і дорослі. На один вид транспорту це буде 90 гривень, або трамвай, або тролейбус. На два види трамвай, тролейбус – це буде 100 гривень, а було 130. Проїзні квитки трамвай, тролейбус, автобус залишаються в той же ціні – 170 гривень. Одна поїздка за проїзним студентам обійдеться у 35 копійок, учням – 20, дорослим – трохи більше – 75 копійок. За словами Володимира Богачука, вигідніше купувати проїзні тим, хто щодня їздить громадським транспортом. Адже від кількості поїздок його вартість не міняється. Наразі проїзні можна придбати у кіосках ТТУ. Є 18 кіосків на території міста Вінниці, де продаються квитки Вінницьким трамвайно-тролейбусним управлінням. От вони є практично на всіх центральних площах або на кінцевих пунктах. Володимир Бугачук стверджує, єдина мережа перевезень дасть можливість у перспективі створити єдиний електронний квиток на всі види транспорту, в тому числі і маршрутки. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».